Відключення гарячої води у Сумах було пов'язане з регламентними роботами ТОВ «Суми Теплоенерго» та підвищенням ціни газу, говорить міський голова. Ми не готові були до компенсації. Ми призупинили і поставили на регламентні роботи нашу станцію. Але перемовини ми одразу почали з Кабінетом міністрів, щоб провести перемовини і все ж таки подовжити термін, відповідно, який був під час початку опалювального сезону 2021-2022, коли приймалося рішення, що буде для громади ціна на газ до 8 тисяч, це 7800. Таку ціну на газ вдалося зафіксувати ще на 2 місяці. Тож зараз гаряче водопостачання відновлять.